У ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. 392 тисячі пенсіонерів у Запорізькій області отримуватимуть збільшену пенсію. Індексацію виплат провели 1 березня відповідно до постанови Кабміну України про додаткові заходи соціального захисту пенсіонерів у 2021 році. В середньому пенсії зросли на 320 гривень. Прирахунок відбувався за матеріалами пенсійних справ, тобто без звернення особисто пенсіонерів до сервісних центрів головного управління в автоматичному режимі. Основні вимоги постанови були такі. Ну, по-перше, збільшено коефіцієнт показника середньої заробітної плати в Україні, на який нараховуються страхові внески, і який враховано для обчислення пенсій у розмірі 1,11. Згідно із постановою Кабміну, індексують пенсії, призначені наступними законами України. Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це пенсії за віком, по інвалідності, у зв'язку із втратою годувальника та вислугу років. Далі закон про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб. У цьому випадку підвищуються пенсії по інвалідності та у зв'язку із втратою годувальника. За цими ж двома категоріями підвищать пенсії, визначені законом про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. При цьому пенсії, визначені в мінімальному розмірі, не перераховуються. Згідно із чинним законодавством, також не індексуються пенсії таких категорій – держслужбовці, наукові працівники, помічники нардепів, особи, які отримують спецпенсії або довічне утримання, судді, прокурори, особи, яким виплату вперше призначили у 2019-2021 році. В останні роки середня заробітна плата, яка враховувалась для призначення пенсії, була більша, ніж та, яку сьогодні ми застосували. Але ми переглянули ці категорії осіб на предмет доцільності переходу з цих видів законів на закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І доцільність визначили 280 особам. Сьогодні їм пенсія перерахована. Ми їх повідомимо особисто листами або смс-інформуванням. Майже всю зиму без гарячої води. Саме так доводилось жити мешканцям одного з будинків по вулиці Перемоги. Та незважаючи на це, у платіжках суми не зменшились. Звернення до відповідних служб результату не дають. Тож у комунальному парадоксі спробувала розібратися Милослава Бондаренко. У квартирі пані Галини тече лише крижана вода, бо гарячої немає вже більше ніж 2 місяці. Ну, хорошо, що у мене дочки є. Я покупатися там суботу, воскресенье, я можу пойти к ним покупатися. А прийти з роботи, обмитися, пыль с себя смыть. Я должна греть воду. То в чайнике, то на электропечке нагреваю воду, 2 відра, иду в душ и смываюся. Жінка скаржиться, постійно гріти воду або вирішити найпростіші гігієнічні питання неабияк набридло. Та які у нас віддільно. Угу. От по всьому дому зараз вода є, от сусіди є, а от у нас іменно тут по стояку нету. Я 4 дні ходила по сусідам, воду холодну просила, щоб чай согріти, покушати, сварити і нагріти води, посуду побити. І хоча у людей гаряча вода відсутня, кажуть, в платіжках нічого не змінилось. 8 днів гарячої води не було, я їх не оплатив. Треба було оплатити, скільки там воно? 176, а я заплатив 129. Зачем я буду платити за те, чого не було? Мешканці будинку не один раз зверталися до різних служб. При наших обращеннях во всі інстанції міста результатів ніяких. Абсолютно. Аби розібратися у цій ситуації, ми відправили офіційний запит до керуючої компанії «Запорожремсервіс», яка обслуговує будинок. І причина комунальної проблеми з'ясувалась одразу ж. По зверненню мешканців, перекрито гаряче водопостачання по стояку квартир по причині затоплення з вище розташованої квартири. Робітниками комунального підприємства «Запоріжремсервіс» неодноразово здійснювався вихід на квартиру, але мешканці двері не відчинили. Виконати обстеження та встановити причину затоплення неможливо.
Але, зі слів мешканців, у вказаній квартирі тривалий час вже ніхто не проживає. Тож зараз у дверях, так би мовити, винної квартири лише залишили попередження. А мешканцям сусідніх квартир, що потерпають без гарячого водопостачання, юристи радять звертатися до суду. Закон покладає обов'язок на власника квартири чи іншого приміщення відчиняти двері, пускати ремонтно-аварійну бригаду у випадку, якщо є аварійна ситуація і ця аварійна ситуація виникла саме в цій квартирі. Ось ці інші мешканці, які в даному випадку жодним чином не винуваті, вони опинилися в тій ситуації, що з незалежних від них причин припинено їм постачання житлово-комунальної послуги. В даному випадку єдине, що можна зробити, це звернення до суду із позовом проти особи, яка не впустила аварійну бригаду, про зобов'язання її впустити. Ну, а якщо є підстави, то також про відшкодування збитків. Милослава Бондаренко, Олександр Булгаков, Артем Герасимов, ТВ5. 7235 нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби зафіксовано в Україні протягом минулої доби. В Запорізькій області – 219. Станом на сьогодні загальна кількість зареєстрованих діагнозів перевищила 70 тисяч. За добу зафіксовано 11 летальних випадків, одужало 209 хворих. Від початку кампанії в Україні щеплено 6888 осіб. За добу 2 березня 2021 року щеплено від COVID-19 1983 особи. Всього станом на 3 березня в Запорізькій області отримали щеплення 187 осіб, в тому числі 30 за останню добу. Від початку кампанії найбільше щеплено медичних працівників закладів охорони здоров'я, які надають допомогу пацієнтам із COVID-19. 60,5% від усіх щеплень. В Україні було зафіксовано 99 повідомлень про зареєстровані несприятливі події після імунізації. Водночас сильні та тендітні жінок, які мають інвалідність, привітали із прийдешнім 8 березня. Під час свята на сцені вони виступали разом зі здоровими людьми. Таким чином, вкотре показали, що усі рівні та кожен має талант. Анастасія Остапенко побувала на заході та розповість більше. Співали, танцювали і дарували гарний настрій. Святковий концерт став подарунком до прийдешнього свята для жінок з інвалідністю. Хотіли цим концертом подарувати гарний настрій, позитивні емоції, і просто нагадати жінкам, що вони у нас чарівні, гарні та неймовірні. На одній сцені артисти з інвалідністю та ті, що здорові. Так, кажуть організатори, хотіли показати, що кожен у суспільстві рівний. Ми хочемо показати, що жінки з інвалідністю такі ж талановиті, як і звичайні люди. Мало хто знає, що жінка з інвалідністю, з чим вона стикається, які перепони проходить. І ми хочемо розповісти насправді, наскільки вони сильні, терплячі. Не тут же жіночі. Зробити звичний світ для таких людей кращим та доступнішим допомагають небайдужі. Наприклад, завод «Запоріжкокс» вкотре допомагає Запорізькому об'єднанню батьків дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю. Цього разу подарували проектор та екран. Це вже як не тільки наше підшефне учреждення, а й наші друзі. Часто бачимося, спілкуємося, завжди стараємося допомогти в матеріально-технічному забезпеченні. Ми вважаємо, що потрібно допомагати таким учреждениям, тому що вони роблять дуже важливу і відповідальну роботу. У цій організації понад 1300 людей, тому для проведення великих заходів подарунок дуже доречний, кажуть її керівники. Низький уклін вам за те, що ви допомагаєте нам увійти в цей технічний, дуже складний світ і допомагаєте нашим діткам освоїти техніку, освоїти і пізнати наш рідний край. Для людей з інвалідністю головне – живе спілкування. І такі заходи, за словами організаторів, якнайкраще допомагають у соціальній реабілітації. Люди знайомляться, люди діляться своїми проблемами, своими впечатлениями. Люди начинают общаться. Начинают общаться и начинают, как говорится, дружить, перезваниваться. А это самое главное, то, что мы к этому стремимся. Анастасия Остапенко, Андрей Позняков, Олександр Булгаков, ТВ5.
Обрані почуття, відтінки любові представлені на фотографіях митця Олександра Максимова. Чоловік вже понад 20 років. Напередодні свого дня народження презентує персональну виставку. Цьогоріч представив близько 80 робіт, більшість із яких позбавлені кольору. Втім, для яких світлин автор робить виключення та яке фото є знаковим для митця, знає Анастасія Халецька. Цьогоріч Олександр Максимов назвав свою виставку «Обрані почуття». Загалом, говорить фотохудожник, ця виставка про любов між чоловіком та жінкою, до дитини, до батьківщини або ж навіть до Бога. Я вирішив зробити ось таку зборну виставку, в якій б відразились мої особисті обрані почуття, да? Тобто степень... моє душевне притяження, да? На виставці представлено близько 80 робіт. Майже усі знімки є жанровими. Це вулична фотографія і документальна. Всі знімки не постановочні. Це знімки лиця, очі і ситуації. Вони десь мною підсмотрені, побачені. Вот, или в нашому місті, или здесь є знімки, зроблені там в Києві, в Житомирі, в інших городах. Олександр Максимов професійно займається фотографією вже більше 30 років. Окрім того, працює фотокореспондентом в одній із запорізьких газет. За цей час, кажуть колеги, випрацював свій особливий стиль. Дуже тонко відчуває людей у кадрі. Ну от сьогодні ми бачимо, як Саша здорово бачить чоловіка. Це просто... поражает. Это главное в творчестве и художника, и фотографа. Это человек, конечно. И вот Александр, как никто, нам показывает эти образы в жизни. Он их выхватывает, он без постановки работает. Роботи, представлені на виставці, дуже різнопланові. Одна з них є знаковою у творчості, розповідає сам автор, і має назву «Вигнання». Мене когда-то поразила сцена. Бедный человек сидит на паперти под церковью и просит милостыню, да, и тут приходит некто в дорогом костюме и указывает ему пальцем, да, убираться. Фотохудожник каже, що його серце належить чорно-білій фотографії. Дійсно, на виставці більшість робіт позбавлені кольору. Та іноді зробити виняток просто необхідно. Один із любимих моїх знімків – «Лестниця без перил». Вот, да, там цвіт, ну, убирати ніяк невозможно. Да, то он должен был там оставаться, іначе пропаде весь смисл этой фотографії. Знайомі та колеги розповідають, завжди отримують масу вражень від виставок Олександра Максимова. Але іноді реалістичність знімків просто зашкалює, через що кожну фотографію просто неможливо не пропустити крізь себе. Ну, некоторі дійсно тяжелі, тому що там ситуації, да, є і вуличні, і люди там в не лучших ситуаціях на вулиці. Ну, це життя, а життя потрібно показувати такою, як вона є, тому що коли приукрашаєш і робиш красиві фотографії, це неправда. Анастасія Халецька, Костянтин Грушко, ТВ5. Азовське море поблизу Бердянська цієї зими вкрив лід. І це, кажуть фахівці, матиме наслідки влітку. Зокрема, для бажаючих відпочити на узбережжі. Торік море заполонили медузи-курнироти. Це разом із карантинними обмеженнями вплинуло на те, що у курортному місті в рази зменшилась кількість відпочивальників. У 2021-му медуз, які мігрують у Азовське море, з чорного поменшає, запевняють фахівці. Нинішня морозна зима для них стала згубною. Во всяком случае, от нуля однозначно. Так как у нас сейчас соленость высокая для Азовского моря, где-то близко 15 промилей, естественно, точка замерзания – это уже ниже нуля. 0,1 градус и ниже. Поэтому для нее это уже критическая температура. При такой температуре эти животные погибают. Але сподіватися, що влітку медуз в Азовському морі не буде взагалі, не варто, кажуть вчені. Вони так само продовжать мігрувати з Чорного моря. Все равно вона, я так думаю, що буде в Азовському морі. Але ми очікуємо її більш в пізній заход. Не так, як це було в 2020 році, коли в маї місяці вже вона атакувала прибережну зону моря. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Адміністративні послуги поруч. Перший ЦНАП у Кошугумській об'єднаній територіальній громаді. Крок до співпраці. Запоріжжя відвідав аташе з питань культури посольства Франції в Україні.
Тренування із зірками хокею – як стимул досягати найвищих спортивних вершин. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 19:00.